Наркотики везли в поїзді миколаїв Москва у пункті пропуску зернове прикордонники сумського загону за допомогою спеціального приладу знайшли в тамборі мішечок з 30 грамами сіро-зеленої речовини. Знахідку вилушили і передали правоохоронним органам. А ось у Білопільському районі затримали порушників кордонного режиму. Двоє українців намагалися перетнути кордон на автомобілі без документів. При огляді в автівці знайшли рушницю. Мисливська зброя калібру 12 міліметрів. Лежала без чохла. На правопорушників складені адмінпротоколи зброю вилучили.